дорога церква, давайте ми помолимось дуже коротко за Слово Боже, яке буде звучати. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі сьогодні, Ти вкрив це місце славою своєю і просимо Тебе, благослови. Нехай сьогодні звучить Твій голос, хай це Слово буде сильне, ревне, помазане. Відкрий наші серця почути Його, Боже, і хай воно зміцнить і укріпить нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, ми можемо присісти, браті і сестри. Ви знаєте, дорога церква Божа, хочеться сказати, що яке б не було тисячоліття, яка б не була погода, яка б не була ситуація, мир, війна, знаєте, який би не був курс долара, яка б не була погода, Слово Боже, воно сильне, воно діюче, наш Бог незмінний. І кожного разу Господь знає, що нам сказати і що нам потрібно в цей день. І хай сьогодні наш Бог, Він відкриє серця наші, щоб ми почули саме Його голос. І знаєте, я свою проповідь назвала таким висловом, який ми всі знаємо. Я почну, а ми давайте всі разом закінчимо. Разом нас багато, нас не подолати, браті і сестри. І сьогодні Господь, Він хоче говорити про дуже важливу тему. На цей час вона дуже актуальна і дуже сильна. Це про нашу єдність, про велику силу наших молитв, коли ми збираємо разом. Бог серед нас. І знаєте, Господь дуже хоче, щоб ми віднеслися сьогодні до цього слова не просто як до чергового вислову, до чергової проповіді, а щоб зрозуміли, це істина Божа, яку говорить сам Господь. І перше місце писання Матфія, 18 розділ, давайте ми зачитаємо, 19-й, 20-й вірш він говорить. «Истинно также говорю вам, что если двое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то чего бы ни попросили, будет им от Отца Моего Небесного. Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там Я посреди них». Я думаю, зараз цей час ми знаємо, ми побачили, як важливо нам єднатися. Навіть мої колеги, всі невіруючі люди, вони говорять, ми побачили силу єднання. Однією рукою в долоні не заплещеш. Ви знаєте, я згадую свою бабцю, коли ми їздили на збір врожаю, це було восени, коли вона всіх збирала на збір картоплі, ми залишали все. Найважливішої справи у нас не було. І я думаю, що я в залі не одна така. Вона прожила 101 рік. І ви знаєте, вже в останні роки вона вже нічого не робила. Вона просто брала стільчик, виходила з нами на город, вона сідала, і вона була головна. Вона керувала нами. І коли ми закінчували, знаєте, що вона говорила? От, дітки, бачите, вкупі і беззубий собака гавкає. І вона вважала, що вона з нами працювала, і ми так говорили, це ж ви тут головна. Браті і сестри, сьогодні Господь звертає нашу увагу. Так в чому ж сила єдності? Коли ми збираємося разом, всемогутній Бог – з Його силою Він приходить до нас. Не просто ми вдвох, ми сильні, а коли Бог всемогутній, Він серед нас. І коли ми прикликаємо ім'я Ісуса Христа, ми все це знаємо. Ми не тоді сильні, коли ми просто збираємося, як в тій історії. Знаєте, коли батьки повертаються з дачі, дивляться, в хаті переверти страшні. Вони кажуть, синок, що таке? Він каже, з друзями збирався. Вони кажуть, синок, а де ж піаніно? Каже, послухать дав. Ми збираємось в ім'я Ісуса Христа. І Господь говорить, що ви сильні, коли ви збираєтесь в ім'я моє, браті і сестри. Тому що, знаєте, важливо почути зараз Бога. Він каже, без мене нічого не можете робити. Без Бога ми нічого не можемо робити. І це знають єдність. Наша сила. Ви знаєте, я зараз скажу таку просту річ, але вона зараз дуже важлива. Може, для когось це стане сильним відкриттям. Ви знаєте, хто зараз багатий чоловік, багата людина? Коли в день випробувань, це та людина, в день випробувань,
Коли тобі важко, ти можеш відкрити свою телефонну книгу і набрати 10-15 номерів і сказати: «Помолись за мене, мені дуже важко». І знати, що ця людина, ці люди, вони обов'язково помоляться за нас. Ми хочемо всі бути такими багатими. Ми всі хочемо, щоб за нас молилися. А якщо ми хочемо, то нам потрібно і сіяти. Давайте подумаємо, за кого сьогодні ми молимось. Ті люди, вони будуть молитися і за нас. Наступну неділю у нас буде національний день молитви за Україну. Всі церкви будуть молитися за Україну. Знаєте, я називаю наші молитви, ми молитовні збройні сили нашого Господа. І сьогодні ми подивимося на два пункти, які Господь нам підказує, в чому наша сила, в чому наша могутність, коли ми в єдності і збираємося разом і взиваємо до Нього. І перше, дорожи днем зустрічі. Дорожи днем зустрічі. Псалом 132, перший і другий вірш, він говорить: «Как хорошо и как приятно жить братьям вместе». Это как драгоценный елей на голове, стекающий на бороду, бороду Ааронову, стекающий на края одежды его. Ви знаєте, коли я прочитала цей вірш, Бог мені дав зрозуміти. Коли ми разом, це дорогоцінний єлей, це велике помазання, це велике помазання. І якщо в нас є нужда, Бог говорить: «Біжіть в ті міста, де збираються діти Божі». Біжіть. А на жаль, буває так, коли приходять труднощі, ми починаємо, знаєте, такий сольний концерт: «Мені ніхто не потрібен». Потрібен. Бог підказує: потрібен. Час єднатися — потрібен. Тулися. Ми потрібні один одному. Ми так створені Господом Богом. Ви знаєте, на цей чистий четвер я приймала дуже багато сповіді по телефону наших братів і сестер, які виїхали за кордон. І яке було моє здивування, браті і сестри, коли кожен третій вони говорили: «Пастор, нам дуже соромно, ми хочемо покаятись. Покаятись в тому, що у мирний час ми шукали причину не йти на служіння». Одна сестра каже: «В боку кольнуло, все, я вже не піду, я потім послухаю, я потім Бога переживу». Кажуть: «Зараз ми чекаємо недільні служіння, це як ковток свіжого повітря, це нам потрібно. Ми розуміємо, що ми втрачали тоді». А потім приходили, дивилися записи, а вже того не було помазання. А Бог чекав тебе на цьому місці. І зараз кажуть: «Ми скучаємо». Ви знаєте, я недавно прочитала, що в Японії, через те, що в них маленька територія, вони будують дуже глибокі підземні супермаркети. І заради економії вони на касах ставлять, в них немає касирів, немає живих людей. Ти береш товари, ти просто підходиш, розплачуєшся, проводиш товар і виходиш. І от розумні японці, вони замітили одну річ. Магазини, де немає живих продавців, з часом вони стали пустіти. І навпаки, магазини, де на касі сидять продавці, вони завжди повні. Там завжди люди. Адже нам кожному хочеться прийти і поговорити, вірно? Навіть якщо тобі сукня на 3 розміри менше, але говорять: «Оце воно ваше і колір ваш», і ми погоджуємося, нам приємно це чути. Ви знаєте, який продавець в магазині, де нема продавця, така історія, знаєте, коли чоловік підходить до продавця і каже: «Слухайте, купую у вас светер». Ви кажете: «Чиста шерсть?» Вона каже: «Чиста я шерсть». Він каже: «Хлопок же ж написано». Вона каже: «Ми так моль обманюємо». Ви знаєте, на електронній касі нам так не скажуть. І ми готові це слухати. І ми все одно його купимо. І ще як нам пару слів скажуть добрих, які ми гарні в ньому, ми обов'язково візьмемо. Ми потрібні один одному. Ви знаєте, коли горить вогонь, і один вуглик, відкиньте від вогню. З часом він
холоне, і він тухне, і він тухне. Знаєте, ми так влаштовані, що коли ми приходимо і єднаємось разом, ми на полі бою тут, на цьому місці. І нам дуже потрібно, коли нам важко, щоб хтось прикривав мій тил, щоб хтось молився за мною. Або хтось сказав, я піду разом з тобою, я буду стояти у молитвах разом з тобою. Або вже коли немає зовсім сили, хтось скаже, ти знаєш, я буду ходатайствувати. Тебе немає сили, я буду за тебе ходатайствувати. Знаєте, зробила такий висновок. Лукавий, не забувайте, лукавий. Він дуже добре знає, хто з нас одинокий і дуже незалежний. І Бог нас попереджає, будьте уважні. Це дуже легка здобич для нього. Дуже гарна ціль. Слово Боже говорить, що оружие воїнствування нашого сильне є Богом. Нам варто приходити на ці місця, де Бог роздає нашу зброю. А сила нашої зброї – наш Господь Ісус Христос. Амінь. Ми переходимо до другого пункту. І другий пункт називається «Дорожи єдністю». Дорожи єдністю. Дії апостолів, 4 розділ, 23 вірш говорить. «Був отпущений, они пришли к своим и пересказали, что говорили им первосвященники и старейшины. Они же, выслушав единодушно, возвысили голос к Богу». Ви знаєте, з цієї історії ми візьмемо тільки одне слово. Історія про Петра і Івана, які були схоплені за те, що вони несли Євангеліє первосвященниками. Там була загроза їхнього арешту. Я думаю, що там з ними не вели світські бесіди, там не пригощали їх кавою. Але з часом їх відпустили. І я, знаєте, коли прочитала, я подивилась і подумала, і куди ж вони побігли? Може, в поліклініку знімати побої? Може, вони побігли в прокуратуру або в поліцію поскаржитись на первосвященників? Вони побігли до своїх. Браті, сестри, хай у кожного з нас своїх буде більше, ніж чужих. Амінь. І сьогодні ми на цьому місці, браті, сестри, де всі свої. Ми сьогодні прийшли, і на цьому місці ми можемо поплакатися. Сьогодні ти до кожного можеш підійти і сказати, у мене є нужда, у мене є тягар, помолись за мене, поплач зі мною, порадій зі мною. І кожен тебе вислухає, і кожен тебе підтримає. Наступну неділю ми будемо молитися за нашу Україну. І ми велика сила разом. Тому що свої браті, сестри, це ті, хто вміють радіти разом і плакати разом. Ми всі свої. Свої – це твій і мій захист. І я хочу сказати, що своїх повинно бути у нас у кожного багато. І останню фразу з цього. Що Бог хоче нам привідкрити, браті, сестри? Коли у нас на землі багато своїх, у нас і на небі є свої, то що може нас зламати? Ніщо нас не може перемогти. Ви знаєте, ми не знаємо, що буде в завтрашньому дні, як показало життя. Але ми знаємо, що там буде наш Господь. Там буде місце, куди ми можемо прийти і помолитися разом зі своїми. І хай у кожного з нас буде місце і люди, до яких ми можемо бігти, як апостоли. Хай Бог благословляє наше життя. Ви знаєте, за час війни до мене зверталися наші браті, сестри з різними нуждами помолитися. Вони шукали своїх. І от до мене звернулася одна сестра. Це було 16 квітня. Я наголошую, 16 квітня. Вона написала мені такого листа. «Пастор Оксана, добрий день. Хочу к вам обратиться с просьбой. А перед тем небольшая предыстория. На 25-ю годовщину церкви в центре Вишнёва вы молились за порезанные руки нашего сына. Возможно, вы не помните этому». Я не помнила, я навіть не знаю цю людину. «Наложили 20 швов, но ничего, кроме верхнего покрова, не было нарушено. Мой муж тогда сказал, что
что и его молитва успокоила, и он с верой мчался в Ахмадет. Теперь о главном. Ровно неделю назад произошло что-то непонятное с нашим старшим сыном Даней. 6 лет назад у него обнаружили диабет 1-го типа. Он на инсулине. Произошел какой-то сбой. У него получился кетоацидоз. Мы находились в горах. С одной больницы в другую оказались во Львове. Здесь он неделю уже на ШВЛ. Состояние очень тяжелое. Его вводят в кому. Чтобы не возникло отека мозга, мы с мужем во Львове рядом с ним молимся круглые сутки, верим, что рука Господа не сократилась. Но сегодня, когда я читала Библию, Господь напомнил мне о той молитве. И я хочу попросить вас помолиться ревностно за Даню. Вы знаете, коли я прочитала цей лист, я її тоді відповіла. Я коли перечитувала, я думала, я настільки впевнена була в цих словах. Я написала, я стаю в молитву. Я підключаю свою всю пастирську команду, всіх пастирів, які зі мною служать до цього. В ім'я Ісуса я проголошую, що зараз Господь торкається вашої дитини, ваша дитина вийде з коми. Вона мені написала, пастир, состояние очень тяжелое. Вона подумала, що я не зрозуміла, в якому стані дитина. Я говорю, я зрозуміла, але я буду вірити Господу, і ми піднімаємося і стаємо в молитву. Знаєте, браті, сестри, що я замітила? Це людина, вона член церкви, вона віруюча. І як важливо нам, коли приходять труднощі і коли нас сильно розхитує, ми тоді губимось. Вони з чоловіком молились, але їм потрібна була підтримка своїх. І ми кожного дня, ми день у день стояли з командою, і ми молилися за Даню. І 21 квітня, 16-го було перший смс, 21 квітня вона написала, пастир, доброе утро, он вышел з коми. Йому утром должны были начать капать препарат для активации мозга, он в сознании, реагирует на просьбы. Пытается говорить, но трубка в горле не дает, пока не вынимает, чтобы он стал сильнее, мог полностью сам дышать. Хотя врачи говорят, что он дышит практически сам, ему немного помогают. Слава Господу, спасибо вам и всем служителям, вы поддержали нас. Мы это чувствовали. И далее она говорит, это так сложно. Какой же тогда ад? Спасибо, что вы с нами. Так хочу вас крепко обнять, когда вернемся. И вы знаете, я хочу сказать, что цей бій, він був 28 днів. Якщо є у нас фото Дані, ми можемо вам показати. Уже коли він виписаний з лікарні, у нас є фото Дані. Нема. 13 травня. Їх виписали з лікарні. 28 днів ці люди стояли в молитві і проломі, і вони просили своїх. Браті, сестри, ми разом, велика сила, Господь з нами. Я хочу зробити такі висновки. Помазання, браті, сестри, це там, де ми збираємося разом, тому що Господь поруч. І коли ми разом поклоняємось і молимось, то великі відкриття Божі, вони приходять в наше життя. І наше життя, воно починає змінюватись. І друге, в час сприятливий потурбуйся за свою безпеку. Як? Знайди 10, 20, 30 людей, які зможуть за тебе молитися, коли прийде час випробування. Тому що одному можна і не встояти. Давайте ми піднімемось, браті, сестри. Наступну неділю у нас буде національна молитва за Україну. Ми зараз почули, як сильно Господь зміцнює нас. Він говорить, що благословенне те місце, де ми зберемось, тому що Він великою силою прийде на це місце. І Він каже, там ви покличте до мене, і все, чого не попросите, я почую вас. Браті, сестри, нам болить. Болить зараз кожній людині. Нема ні одної людини, якої не боліло в серце за нашу землю. У когось воюють чоловіки, діти. І ці жінки приходять і плачуть. Навколо мене на роботі весь час приходять люди і говорять, ви молитесь, церква молиться. Навчіть нас молитися. І на наступну неділю ми можемо привести всіх цих людей
на це місце, щоб разом звершити молитву. Ви знаєте, я недавно подивилась по місту, по моїй роботі, всі незнайомі обличчя. Я запитала, скільки у нас біженців в місті? Офіційно зареєструвалося 2000 чоловік. Офіційно. Місто змінилося, обличчя змінилося, і ці люди навколо нас. І вони ходять і плачуть, і як та жінка говорять, а який же тогда ад? Я вас прошу зараз, браті і сестри, хочу закликати тих людей, хто готовий на наступну неділю запросити людей на молитву на це місце. І коли ми разом возрівнуємо, Господь обов'язково відповість нам. Я прошу, проходьте наперед. Ми будемо разом молитися. Коли наша молитва підніметься до небес, тоді на нашій землі будуть зміни. Коли возревнує Господь, тоді на нашій землі будуть зміни. І ми знаємо, який сильний наш Бог. І ми знаємо, коли ми покличемо, Він обов'язково відповість і не відкине. Ви знаєте, коли в Старому Заповіті у народу Божого були проблеми, вони покликали до Бога і спитали, Господи, що нам робити? І в Іоїля сказано, Бог сказав, соберіть народ, созовіть собратія, пригласіть від малого до великого, пригласіть всіх, пригласіть, браті і сестри. А хто піде запрошувати, як не ми? Ви знаєте, людям, які носять біль, вони не знають, де цю біль віддати, але ж ми знаємо. Ми можемо сказати, ходімо в дім Божий, ми будемо разом молитися, ми будемо молитися по Слову Божому. Ми будемо взивати до Бога, Бога, якому належить небо і земля. Виходьте, будь ласка, не залишайтеся. Адже біля нас багато людей, які ходять з болю. Ми просто запросимо їх на молитву. Людям потрібно залишити свої тягарі, а це може зробити тільки наш Господь. У нас є спеціальні запрошення. Ви можете взяти їх при виході в фойє. Хто не вийшов, ви можете їх підняти. І знаєте, далі Господь говорить в Слові Божому. І тоді Господь обов'язково запалає ревністю за свій край і пожаліє свій народ. Давайте ми піднімемо ці запрошення до Господа і ревно ми покличемо до Нього. Алілуя, Господь, ми славимо Тебе. Ти великий Бог, Ти справедливий Бог. Сьогодні ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо, що Ти з нами, Боже, Господь, і у мирний час, і у війну. Ти знаєш, Боже, Господь, наші страждання і наші болі. І ми призиваємо Твою велику силу, Боже, Господь мій, на наступне служіння, коли ми, Боже, будемо ревнувати і ззивати до Тебе. Сьогодні, Боже, благослови тих, хто підуть, хто зберуть Твоїх дітей. Господь, їх так багато. Народ Твій плаче, серця плачуть. А Ти один є Бог-утішитель, Боже, ми знаємо. Ти Бог, якому належать всі народи, всі царі, Господь мій. Ти Бог, який звершуєш, Господь, долю кожної країни. І ми взиваємо до Тебе, Боже. Почуй нас, коли ми будемо, Господь, ревнувати до Тебе. Почуй, коли ми будемо благати і плакати до Тебе. Почуй благання кожної людини особисто за нашу Україну і за нашу землю, мій Боже. Звільни нас, Боже, поможи нам. Тільки на Тебе одна надія, наш Бог. Не на зброю, мій Боже, Господь мій. Не на країни, а тільки на Господа Бога Ісуса. Ісуса Христа. І сьогодні благослови народ Твій, який піде. Зміцни, укріпи, Господь мій. І дай нам зібратися всім разом. І ми просимо, Господь мій, запалай ревністю, Боже, наступну неділю. І ми побачимо відповідь від Господа Бога Всемогутнього. Да буде прославлено ім'я нашого Господа і нашого Царя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми можемо проходити на своїх місцях.